навчимося рятувати і рятуватися. Захід під такою назвою відбувся днями для студентів першого курсу класичного коледжу Сумду. Практичний тренінг для молоді провів фахівець місцевої служби порятунку Володимир Борута. Молодь взяла участь у експрес-опитуванні на запитання, відповіді на які повинен знати кожен, а також перевірила свої знання та навички у тренінговому завданні «Змоделюй ситуацію», де потрібно було пояснити варіанти дій під час виникнення тієї чи іншої надзвичайної ситуації. У третьому етапі присутні мали можливість погасити пожежу з допомогою вогнегасника під чітким контролем рятувальника. В зв'язку з бойовими діями навчання населення, навчання підростаючого покоління не було особливої актуалізації. Практично щодня ми проводимо заходи в навчальних закладах, де ми навчаємо дітей протимінної безпеці. Також на фоні останніх новин ми їх навчаємо, що необхідно робити в разі ядерного удару. Також важливе питання, ще раз нагадуємо, щодо повітряної тривоги і безпечного користування опалювальними приладами і електроприладами в побуті. Як зазначили учасники тренінгу, такі заходи завжди актуальні і потрібні. Особливо зараз, коли порятунок людей часто залежить від чітких, скоординованих дій їх самих. Проведення тренінгу небезпеки військового часу «Вчимося рятувати і рятуватися» стало можливим завдяки співпраці з центрами неформальної освіти в Сумській області з простір рівних можливостей. Навчитися тушити пожежу, надавати першу невідкладну допомогу та здобула багато корисних навичок, які необхідні в наш час. Але ми щиро сподіваємося, що ці навички молоді використовувати в житті ніколи не знадобиться. Ми дякуємо всім, хто доєднався вже до проєкту «Центр неформальної освіти» в Сумській області, в нашому місті в Конотопі, і запрошуємо до співпраці нових друзів. Ми продовжуємо активно діяти, адже молодь нашого міста має, попри будь-які обставини, продовжувати розвиватися, здобувати нові знання. Адже за ними наше майбутнє, і ми маємо бути в ньому впевнені. Тож вже зараз робимо все для того, щоб наше місто розвивалося попри все.